Шановні викладачі та студенти Одеського національного медичного університету, вітаю вас з прийдешнім Новим роком! Бажаю вам, щоб 2022 рік подарував вам багато приводів для радості та щасливих моментів. Нехай здійсняться всі ваші найзаповітніші бажання і у всіх справах вас супроводжує удача. У новорічну ніч повірте в диво, і воно обов'язково збудеться. Нехай Новий рік буде ласкавим та щедрим, пробачить вам всі промахи в році, що минає, подарує вам здоров'я, мудрість, натхнення все виправити, зробити, здобути. Нехай в новому році життя буде багатим на незабутні враження. Сяють на обличчі посмішки, очі світяться щастям. Нехай в душі буде більше добра, радості, здоров'я, подорожей і хороших подій. Нехай 2022 рік дарує тільки найкраще. Бажаю, щоб найкращою прикрасою 2022 року стали лише приємні спогади минулих подій і очікування майбутніх радостей. Нехай атмосфера щастя, надії, любові буде з вами увесь рік. Нехай радість переповнює усі думки і почуття, а здоров'я не підведе і дасть можливість мріям стати реальністю. Зі святом вас, з Новим роком! Найсміливіші мрії нехай збудеться. Ейфорія свята залишиться з вами надовго. Нехай у новому році в вашому житті з'явиться все, чого не вистачає для щастя. Люди стануть добрішими, світ яскравішим, справи трохи легшими. Також нехай дружба буде міцнішою, а любов сильнішою. Нехай ваші серця співають, палають, творять та люблять. З Новим роком!